Колись на цих полях біля річки місцеві садили городину. Та вже не один рік ці ділянки пустують. Тересва розливається щоразу після тривалих опадів. Вода підходить у притул до будинків, кажуть місцеві, заливає двори та підвали. Іще до хати не дійшло, але іще рік, якщо витримає, буде дуже добре. Боїмося кожного дождя, що забере хату. Біля хати ще садимо, а ту і хто садив, вже ніхто не садить, бо нема смисла. Усе замулює, заносить і вже той нива, як такої нема огородини, лише поле. По кілька метрів берега вода забирає після кожного паводку. Берегоукріплення на цій ділянці вода зруйнувала багато років тому. Русло розвертається, йде через поля і прямо в мою хату. У мене низовина там. Впритул до берега тутешні підходити не радять. Кажуть, це небезпечно, адже порода тут волога, будь-якої миті може обвалитись. Буквально цього року тут росли дві великі осики. І ці осики, як прийшла вода, вон вони в нас в річці лежать. Вони впали і поплили. Кожного року по 2-3 метри, а то й 4 метри землі йде вниз по річці. Ми залишаємося, наші угіддя все менше і менше і менше стають. Дамби в селі Калини потребують відновлення майже по всьому берегу. Однак, каже голова села, якнайшвидше потрібно відновити ділянки, вздовж яких живуть люди. У нас дамби почти не існує. У нас насип. Зроблений проєкт вище моста на 500 метрів. Тепер робиться проєкт нижче моста на 500 метрів. Начальник Тячівського міжрайонного управління водного господарства каже, ці проекти вже взяли до уваги, адже проблемних об'єктів на Закарпатті вистачає. Більша частина з них у межах гірських районів, зокрема Тячівщини. Наступний рік у нас є об'єкти в Калинах. Три об'єкти в Калинах, в селі Ганичі є об'єкт, є в Нересниці великі об'єкти, є об'єкти в Добрянському по ремонту дамбу відновлення, Тернова друга частина дамби. Багато є об'єктів, пошкоджень дуже багато у нас на території управління Тячівського, Рахівського, по Шорідці Шупурка дуже багато пошкоджень, по річці Тересва також багато пошкоджень, пошкоджених дамб, які потрібно відновити. Починаючи з 2007-го, недофінансування програми комплексного протипаводкового захисту в басейні річки Тиса в області за підрахунками фахівців становить майже 400 мільйонів. Народні депутати України від краю Василь Петьовка, Валерій Лунченко та Роберт Горват вже подали депутатські запити та звернення до уряду, аби у 2019-му виділили 220 мільйонів 200 тисяч гривень басейновому управлінню водних ресурсів річки Тиса для фінансування протипаводкових заходів. Адже, як відомо, будь-яке лихо краще та дешевше попередити, аніж згодом ліквідовувати його наслідки.